Е, Доброго ранку, колеги. Мене звати Олексій Погорелов, я є президентом Української асоціації медіабізнесу. My name is Alexei Pogorelov. I'm a president of Ukrainian Association of Media Business. Ми є асоціацією, яка об'єднує видавничі компанії, тобто це асоціація компаній, а не окремих осіб. We are association of companies, but not of the separate persons. На сьогодні членами ОМБ є 65 медіакомпаній. Це приблизно, грубо кажучи, десь понад 350 різних медіа. Now our members are 65 companies. It's approximately 350 different media. З самого початку агресії, з самого початку повномасштабної війни ми дуже багато часу, зусиль приділяємо допомозі медіа, особливо і фокус на місцевих медіа. From the very beginning of the war, all media and our main part of support is local media. І з початку війни за допомогою наших дій і завдяки величезній щирій підтримці багатьох донорів ми допомогли медіа на суму вже понад 8 мільйонів гривень. And due to generous donors, we have helped for media in the amount of approximately $8 million. Сьогоднішній захід це теж... Not dollars, Гривень. Гривнас, sorry, гривнас. Дякую, Андрій. And today event? Сьогоднішня подія це теж один з видів допомоги, якому ми завдячуємо теж нашим колегам. Я тут хочу передати слово Андрію Вдовиченку, який є генеральним директором Бурда Україна і є членом ради директорів асоціації. And today's event also the part of this support. And now I would like to give a floor to my colleague Andriy Sergenko, who is Andriy Vdovichenko, who is CEO of the Burda Ukraine. CEO of the Burda Ukraine. Так, дякую, Олексію. Радий вітати всіх учасників. Перед тим, як представити першого нашого ключового спікера, я хотів би коротенько розказати історію, як це все відбувалося. Thank you, Alexei. Thank you for my colleagues. And before I will start to give a floor to the first speaker, I would like to briefly introduce the story, how everything was going on. Yeah. Восени минулого року я отримав повідомлення від президента нашої Федерації видавців періодичної преси FIPP Джеймса Хьюіса про те, що до нас хотів би приїхати Хуан Сеньор, містер Хуан Сеньор. In autumn the previous year, I had the information from the president of FIPP that Juan Señor would like to come to us. Звичайно ж, і питання було, чи зможу я допомогти з організацією цього візиту, на що я, безумовно, зразу ж погодився. Але, чесно кажучи... The question was if I will be able to help with the organization of such a visit, but frankly speaking. Звичайно, я погодився. I agree, of course. Але були у мене сумніви. Думаю, невже настільки відома, поважна людина з Заходу рішиться на те, щоб приїхати в нас, ми розуміємо, дати той період війни. Це були жорсткі ці обстріли, ракетні атаки, постійні блекаути і так далі. Тобто я до останнього часу не вірив, що це відбудеться.
But frankly speaking, I had a lot of hesitation because I did not believe that such respected person will agree to come in our work condition, because we had a missile attack and a blackout, and in such a work condition, I wasn't sure that such a important person will agree to come to us. Але я дуже радий тому, що цей візит відбувся, і я думаю, що багато з вас були учасниками нашої першої конференції, яка була в офлайн і онлайн форматі в кінці січня цього року, і на якій пан Хуан і представив основні тренди в медіа, а він, як ви бачили з анонсу, є експертом з медіа. But as you have seen at the end of January, we had a meeting, and Señor Juan had represented the main trends in media. As you have seen from his introduction, he is the expert for issues of main trends in media. І ми тоді, за результатами цієї конференції, ми обговорили, що було б дуже цікаво продовжити нашу співпрацю і допомогти українським видавцям отримати більше знань стосовно цих трендів, і вибрали один, який, на мою думку, є одним з ключових, це саме дані, робота з даними, як можна ці дані краще збирати, обробляти і монетизувати. Що і стало темою сьогоднішньої конференції. And we have come to the conclusion that it would be nice to choose one of the trend. This one key trend to be focused on. It's a work with the data and how to select important data and how to work with them. And today's main topic is work with the data. Тому я дуже радий надати слово пану Хуану Сеньору, президенту компанії Innovation Media Consulting, великому другу України, мужній людині, як ви всі розумієте, і подякувати йому за його роботу, за те, що він допоміг нам з пошуком ключового спікера для сьогоднішньої теми Big Data, а саме пана Джорджа Монтагу, який представляє всім добре відоме видання Financial Times. And I would like to give a floor to Juan Señor, and I would like to say thank you for him for such an important topic as big data, the data collection, work with the data, and thank you for him for his brain to support us and support Ukrainian media. And I would also be grateful to him for having found such an important speaker, George Montagu, who will represent a very important topic, who will represent the Financial Times. Окей. Дякую нашим спікерам, дякую асоціації, нашим ключовим асоціаціям, які допомагали і допомагають нам, і FIPP, і IFRA, наші ключові профільні світові організації, які дають. Thank you our key speakers. Thank you for IFP organization Ukraine, and for those who participate today. Дякую і передаю слово пану Хуану Сеньору. Thank you one more time and give a floor to Juan Señor. Дякую, Андрій, дякую, Олексій. Добрий ранок.
Thank you, Олексій. Good morning. Succes бути тут з вами. Very nice to stay here with all of you. І добійся Росію. And Russia go to hell. That's great. That's great. Your Ukrainian become better and better. Це прекрасно, неймовірно. Я. Ваша українська мова стає кращою і кращою. І добійся Росію. Okay. Go to hell. So I'm just going to share the screen. Зараз я буду ділитися екраном з вами. Зараз моя презентація на екрані. All of you are going to get a copy of this book for free. Кожен з вас одержить копії цих буклетів безкоштовно. This is considered the barometer of innovation in news media globally, and we publish it every year on behalf of One IFRA in Paris. Ми щороку видаємо це у Франції, інновації в медіа. And it's about the best innovations from some very difficult years, of course, for Europe. Це про найкращі інновації за рік щодо європейських медіа. Is based on 12 months of research and our global media consultancy experience. Ґрунтується на 12-місячних дослідженнях глобальних медіа. These are some of the chapters. We talk about 14 business models, how to achieve social media independence. Це ці розділи, які присвячені, тут є 14 розділів різних медіа, які присвячені соціальним медіа. Artificial intelligence, of course, and data this year. Робота з даними, розробка штучного вивчення даних. Штучний інтелект. Штучний інтелект. Штучний інтелект. There you go. Super. These are some of our clients globally. Це всі наші клієнти глобально по всьому світі. And the reason for this slide is to show you that what you need to go through is what a lot of these publishers are going through globally, from India, from Georgia, from Romania, from Hospodarskie Noviny in Czech, you name it. Everybody globally is going through the process of data gathering as you have to now. Глобальний розріз медіа в спектрі праці з даними від Грузії до Румунії, від Індії до інших країн. Кожне видання проходить свою роботу в праці з базою даних. So the last 2 years, we've seen a lot of innovation, and many news organizations have worked on new audio formats, new products, newsletters, instant analysis, visual investigations, and of course, artificial intelligence, right? There's been a lot of innovation. Впродовж 2 років ви можете побачити, як працюють інновації, як ми бачимо, скільки роботи з різних продуктів, новини, штучний інтелект, аналіз аналіз новин у реальному часі, різні дослідження і таке інше. But this really is a story about the beginning of a second digital age, the Web3 age for publishing for news media. Це історія про початку другої, можна так сказати, цифрової епохи, вік вебу.
And it's a story about a new beginning for us as publishers, but it's the beginning of forever. This is not just a new beginning of a small trend, but the beginning of a new age, because the changes that are coming are profound and irreversible. Це історія нового початку для нас, для видавців, історія вічності, змін, тому що зміни відбуваються докорінні, і ми маємо слідувати їм за ними. It's also a very fragile recovery, but it is a recovery nevertheless. So the big question of today's meeting is, how do we help you to make sure that you're not left behind? That even though you're in the middle of a horrible, horrible war, you still understand what's coming and begin to prepare for what's coming, because hopefully soon, hopefully by the end of this year, you will not have to worry so much about war, and you can begin to worry about developing your publishing business to Western standards. Це таке тендітне відродження, але все ж таки це є відродження. Як ви можете бути впевнитися у тому, що ви не залишилися за бортом? Мине якийсь час, і ви припините бути сконцентрованими навколо війни. Ви знову будете думати про те, яким чином розвивати ваш бізнес, як працювати далі. So I'm going to talk about quickly 5 innovations and 1 single strategy you need to pursue. Ми говоримо про 5 інновацій і одну єдину стратегію, якої потрібно дотримуватися. The 1 single strategy I'll tell you at the end. Одна єдина стратегія, про неї я скажу вам на сам кінець. But these are the 5 innovations. Зараз поговоримо про 5 інновацій. Number 1, first-party data collection. Номер 1 – збір даних. And moving your business. Просування вашого бізнесу. And moving your business from a free business based on clicks to a business of membership. І бізнес, який починається в один клік і розвивається до членства. Number 2, how to take advantage of the boom in audio newsletters. Яким чином досягти буму, коли йдеться про повідомлення новин? Number 3, what does artificial intelligence mean for news in reality? How do we really take advantage of generative artificial intelligence? Номер 3. Що значить штучний інтелект, коли йдеться про новини? Які переваги для нас дає штучний інтелект? Number 4, most of you have a business model based on generating traffic, which generates clicks, which then generates advertising. There are many more business models in the book. There are 14 and 2 new ones for you to explore. 14 бізнес-моделей, нові бізнес-моделі, які йдуть про генерування даних, якщо ми будемо копатися глибше у цій темі. And number 5, the rise and importance of visual investigations. This is a new journalistic genre that has taken off, started with the pandemic, with our illustration of how fast this disease was spreading. And of course, now during the conflict has become a mature and very exciting and very liked new journalistic genre. Візуальне дослідження. Те, що розпочалося на початку пандемії, коли ми візуально простежували, яким чином просувається розвиток хвороби і мали всі необхідну картину пандемії. Тепер візуальне дослідження в контексті війни. Що відбувається, що саме ми можемо простежити?
So how do we change the business model? How do we begin to collect data so you can rebuild your business? Яким чином ми можемо впроваджувати бізнес-модель? Як ми можемо простежувати дані? І як ми можемо, яким чином ми можемо розбудовувати ваш медіа-бізнес? It's a great honor to have George with us. He's really going to go into huge detail and incredible insights into this. But let me just try to set a little bit of the scene before he goes into the fascinating detail of his work and their understanding of first-party data. На щастя, пан Джордж, ми маємо велику честь і перевагу в тому, що ми маємо Джорджа в якості спікера, він розкаже більш детально про це. Я лише зроблю короткий підсумок і реферативно доторкнусь до цього питання. So third-party cookies are ending this year or maybe beginning of next year. And this is a huge change for digital advertising and for digital publishing. It's massive, must be prepared. Робота з кукі, те, чим розпочався 2023 рік, рік цифрової реклами, і це те, чим ми будемо працювати і надалі. The reasons, concerns over privacy, and it's led to third-party data tracking ending. Глобальна приватність – це те, що є надважливим, коли йдеться про роботу з даними. And this means that we can rebuild our businesses for the first time in a way that makes economic sense, in a way that is profitable for us. And when we started... Це те, що означає для нас можливість раз і назавжди перебудувати наш бізнес. І це те, що надає нам прекрасну можливість. Because all of you present here today are struggling making money with digital. All 50 of you have digital assets, and it's very difficult to make money to pay for the operation. If you understand first-party data, you may be able to make a shift to a profitable future in digital. Тому що всі наші учасники, а вас 50, всі ви сконцентровані врешті-решт на тому, що ви хочете заробити гроші. І для використання цифрових можливостей вам теж потрібні гроші, і ви маєте навчитися відчувати свої переваги від party data, від збору цих даних. You're running blind digital businesses. Ви ведете цифровий бізнес, сліпий цифровий бізнес. You're blind to who your audience really is. Ви не бачите, хто саме є вашою аудиторією, ви дієте всліпу. What they really like. Але ж аудиторія є, вони живі. Whether they're willing to pay. А чи хочуть вони сплачувати? You don't really have a direct relationship with your audience. It's У вас немає intermediated. прямого зв'язку з вашою аудиторією. Ви не працюєте напряму. Is intermediated mostly by Google, who just gives you their analytics. Ви розділені, наприклад, Google. Google надає вам аналітику. And Facebook and whoever. Або Facebook, наприклад. You see the data, but you don't own the data.
and you can't understand it, massage it, contrast it, work with it. А ви маєте ці дані, ви їх бачите, але ж ви не можете їх відчути на дотик, ви не можете доторкнутися до них. Imagine a world where you could indeed have full eyes on that data and full hands on that data. Well, that world begins this year. Ви не можете в повній мірі побачити ці дані і накласти на них руки. So it's time to get our vision back. Добре, зробимо крок назад, коли будемо говорити про наше бачення. If you have that data directly, you can have a direct relationship with that reader, viewer, listener. У вас є прямі дані. Ви маєте безпосередні дані вашого слухача, читача, наприклад. You can control what you offer, what you charge, and what they want to read. Ви можете проконтролювати, що вони хочуть, яку інформацію їм потрібно, щоб ваші дописувачі хотіли б почитати. We've always said that good journalism is good business. Хороша журналістика – це хороший бізнес. And if it's not good business, it's not good journalism. Якщо це не хороший бізнес, значить журналізм не дуже хороша ця журналістика. So minimum in 2023, all of you should have a registration wall to read your content. Тобто той мінімум, який ви маєте мати в 2023 році, це має бути стіна оплати. Or a paywall. Це буде стіна, так, або стіна для сплати. Як мінімум, програма мінімум для реєстрації, а в кращий випадок це paywall, тобто оплата. Дякую. Дякую. A very important thing to talk about at the beginning, digital first does not mean social media first. Що в першу чергу цифрове не значить соціальне медіа. All of you in Ukraine are obsessed with putting your content and getting followers on Telegram, on Facebook, on Twitter. It's an obsession in Ukraine, obviously, because that's the only business model you're pursuing. And this business model leads nowhere. You cannot build a business model in digital just based on social media first. А в Україні люди переконані в тому, що контент може бути викладений на Фейсбуку, в Гуглі, в Тіктоку, і занадто переймаються соціальними медіа, соціальними мережами. Якщо ми будемо говорити про це більш відверто, такий шлях призведе в нікуди. I don't think any of you here, all 50 participants, I don't think any of you get a paycheck every month working for Facebook, Google, and TikTok, and yet you are. Я хочу запитати в тих 50 людей, які тут... Sorry, I didn't hear about... No, that, you asked us. Yes, of course, I'll restate it. None of you have contracts with Facebook, Google, and TikTok to work for them, and yet you're just generating content for their benefit. You get very little in return. Thank you. Я переконаний, що ви не підписували жодного контракту з Фейсбуком або іншими соціальними мережами, і, відповідно, ви маєте зворотню реакцію таку ж саму. Ви маєте аудиторію, але ви не отримуєте Аудиторію. Не отримуєте грошей.
Тобто меседж пана Хуана заключається в тому, що в Україні дуже переоцінена робота видавців на соцмережі. А на соцмережах, за його переконанням, заробити гроші неможливо. Тому всі наші намагання творити контент для Фейсбука, Телеграма, Тіктока і так далі, це ми просто робимо добре Фейсбуку, Тіктоку і Гуглу, але не собі. Оце його ключовий меседж. The key message of yours that when you make a digital content for social network, Facebook, Google, and TikTok, we are doing bad thing for us and good thing for this network. We Yes. don't earn any money. So let me, and George will talk about this, but you need to abandon the dichotomy that if you do subscriptions, if you begin to collect registration data, if you begin to put a paywall, you have to abandon an advertising business. So this is a false dichotomy, ads versus subs. Subs meaning subscriptions. You can have both. Тобто, якщо ми будемо говорити про рекламу і підписку, у нас є таке хибне враження, ну, але ж врешті-решт ви можете використовувати обидві, ви можете використовувати обидва ці канали для того, щоб ви мали і читачів, і мали фінансові надходження, могли щось заробляти. So let me begin to conclude by talking about artificial intelligence, which all of you are obviously very, very interested in this subject. Давайте поговоримо про штучний інтелект. Я впевнений в тому, що кожен з вас зацікавлений в цій темі. It's obviously a great product innovation. Це надзвичайна інновація. But again, AI is part of a bigger story about the beginning of this second digital age, the Web3 age, and understanding data, how to collect it legally, how to collect the right data, how to do it with insight. It's very important and is part of this new web age. Штучний інтелект – це велика частина великої історії. І поговоримо про початок, ми поговоримо про те, як законно збирати і обробляти дані. Тому що це історія Digital 3, цифрова історія 3. But you need to understand, the news business is about what is new. Ви маєте зрозуміти, що бізнес-новини – це новини на тему що нового. Generative artificial intelligence recycles what's already been published. Штучний інтелект – це така система, яка дає можливість обробити вже те, що було опубліковано. So it cannot do new journalism. It can do recycling of what's already been published. Тобто це те, що не дає змогу створити нове, але дає змогу обробити стару інформацію, те, що вже було викладено. For many of you, you will be using artificial intelligence very soon for reportorial journalism about traffic, about weather, about sports results, about corporate results. No problem. That's reportorial journalism that can be done with AI. Кожен з вас рано чи пізно буде працювати зі штучним інтелектом. Якщо йдеться про якісь звіти на кшталт новини спорту, погода, якісь новини, які вже були опубліковані, без питань ви можете використовувати штучний інтелект в питанні звітності новин.
but do not believe that it's going to completely transform the essence of what we do, which is to tell new stories, newly discovered stories that artificial intelligence cannot do. Але ж не йдеться про новий контент, не йдеться про нові історії, про новини, які ми маємо розповідати. Цього штучний інтелект не може, це маємо робити ми. So to sum up, 5 innovations, Для 1 того, щоб- single strategy. Для того, щоб підвести підсумок, 5 інновацій, 1 єдина стратегія. First party data membership, Перше, робота з великою кількістю даних, party data, членство, audio newsletters, аудіо та новини, artificial intelligence, штучний інтелект, exploring new business models, розробка нової бізнес-моделі, and visual investigations. візуальне дослідження. But only one strategy. Лише єдина стратегія. You need to invest and reinvest in quality journalism. Ви маєте інвестувати і робити повторні інвестиції в якісну журналістику. Because Тому що only journalism will save journalism. лише журналістика врятує журналістику. Thank you. Дякую. Over to George. Переходимо далі, даємо мікрофон Джорджеві. Дякую. And Дякую. Thank Thank you, you. Juan. Thank you, Juan, very much. Thank you for great presentation. Дякуємо вам за прекрасну презентацію. bye-bye. І до віса Росію. Героям слава. I like it, sorry. Honor to heroes. George, the floor is yours. Are you here? Thank you. Yes. Пан Джордж, передаємо вам мікрофон. Чекаємо Yes, на вас. thank ви готові? you. Can you, Thank you, Juan, Juan, can you for- switch off your presentation? Yes, right now. Ви можете поділитися вашою презентацією, так? Super. Thank you, Juan. That was amazing. It's always great to listen to you speak. Дякую, пане Хуане, ви були незрівнянні. Завжди дуже цікаво слухати те, про що ви розповідаєте. So if everyone can see my screen, today I will be talking to you about first-party data. Якщо ви бачите зараз мою презентацію на екрані, я хочу вам сказати про збір первинних даних. And to begin with, the agenda. So I will ask you how familiar you are with first-party data. Розпочнемо з порядку денного. В першу чергу я запитаю вас, чи ви є обізнані з цією темою збирання даних. Then I'll explain to you what it is and why it is important. І далі я розповім вам, що це і чому це так важливо. Then I'll share some inspiration about how to strategically approach it. Далі ми поговоримо про стратегічний підхід. And then I'll explain how you can turn that data into revenue. А далі поговоримо про те, яким чином перетворити дані у надходження. And of course, we will have time for questions at the end. І на сам кінець, звісно, ми матимемо можливість поставити питання. So first, I want to understand your understanding of first-party data with a poll. В першу чергу я хотів би мати ваше розуміння, що це таке first party data, первинний збір даних. So if A is a very good understanding and E is no understanding, what would you rate Добре. yourself?
Добре, якщо ви виберете, наприклад, А, це гарне розуміння, і взагалі не маю розуміння, що ви оберете? Please put it in the chat in this meeting. Пишіть у чаті відповідно до того, що тут написано. Перше, sorry, I want to read everything, okay? For everyone. Я маю глибоке розуміння, що це значить, і я знаю, я компетентний і мені комфортно в моєму збору цих даних. Я читав дещо, але я так не маю глибокого переконання, що воно не зовсім розумію, де. Я знаю, що це, але наскільки воно доцільно для мене і для мого бізнесу, а що це таке взагалі, не розумію. So I see lots of C's and D's. So let's try Я to бачу turn them, велика кількість С і Д. let's try to turn them to A's by the end of today. Давайте сьогодні перетворимо всі відповіді на А. Great. And then the second question is І друге питання. whether your organization has a strategy Чи in relation to first-party data. Чи ваша організація має свою стратегію щодо збору даних? Anna, please feel free to read the options. Будь ласка, читайте. I will read, okay? Just give me some moment to read everything, okay? Ми маємо чітку стратегію і її впроваджуємо. Ми маємо стратегію, але ж ми працюємо над її розробкою та впровадженням. Я не впевнений, що ми маємо стратегії. Ми чітко не маємо стратегії на даний момент. Great. So don't worry if you don't have a strong strategy. Не that is being переживайте, executed. якщо у вас немає чіткої сильної стратегії. Ми Not про many це поговоримо. publishers do, even in Western Europe. So you're fine for now. Навіть в Західній Європі не у всіх є стратегії, тому все добре. But let's learn about what you can do to improve your situation. Ми зробимо все, щоб покращити вашу ситуацію. So the first question is, what is first-party data? Так, перейдемо до першого питання. Що таке збір первинних даних? Що таке первинні дані? Не збір, що таке первинні дані, перепрошую. So first-party data is what you collect directly from your customers or audiences. Первинні дані – це те, що ви безпосередньо збираєте у ваших клієнтів або у вашої аудиторії. For example, it is an email address, a job title. Наприклад, це ім'я, електронна адреса, назва місця роботи. The behaviors of individuals with your own websites. Те, що лишають на вашому веб-сайті дописувачі, те, як вони себе там поводять. But it is not the data that Juan talks about in terms of from Facebook or Google or TikTok. Це не ті дані, про які нам говорив пан Хуан, не TikTok, не Google, не Facebook. It is the data that underpins your direct relationship with your audience. Це ті дані, які визначають безпосередньо ваші стосунки з вашою аудиторією. But why is first-party data important? А чому це так важливо? Чому ці первинні дані такі важливі? This is a survey that we ran with 400 publishers. Ми зібрали дані від 400 видавців.
and it shows the relationship between profitability and the percentage of logged in users. Тут відбувається демонстрація між даними і фінансовою вигодою. І тим, як користувачі заходили, завантажувались. Publishers that have more logged in users have much higher profit margins for a few reasons. Ви бачите, що у нас є така маржа, яка залежить від різних причин. So firstly is advertising. Перше – це реклама. First-party data provides basically a thing that you can put data against. Це те, що ви, наприклад, виклали ті дані і інформація безпосередньо. Data which were published, because I didn't hear you, yes? Sure. Це ті дані, які були показані, продемонстровані, викладені. Yeah, so advertisers want to target specific audiences, and if you have data on those audiences, then they will pay more for your advertising. Тобто той, хто видає інформацію, видавець, він публікує інформацію таким чином, щоб залучити якомога більше уваги від аудиторії і публікує відповідну інформацію, відповідні дані. Вибачте, мова йде про те, що рекламодавець хоче бачити свої рекламні кампанії максимально налаштованими, таргетованими, тобто прицільно на свою цільову аудиторію. Тому якщо ви маєте дані про свою аудиторію, то ви можете краще, дорожче продавати свою рекламу. Тобто demographic targeted advertising. Мається на увазі, що демографічно старгетована реклама на конкретну цільову аудиторію, і це дає вам можливість приросту вартості контактів до 45%. Дякую. Окей. Андрій just make some amendments about demographic targeting group, about such targeted data. So we can go on. So at the FT, we can charge 45% more for audiences that have demographic data with it. Завдяки даному підходу ми можемо одержати приріст 45% аудиторії завдяки публікації демографічних даних. Реклама коштує на 45% дорожче, тому коли є дані про демографію аудиторії. For example, that may be a job title, or what industry they work in, or what are their reading interests. That all increases the value. Наприклад, назва місця роботи, job title and industry and reading індустрія і інтереси читачів, якщо це буде вказано. But also first-party data helps subscriptions and membership. Так, публікація даних може допомагати в членстві і може сприяти членству. So Subscription – це підписка, мається. Підписка. Тобто краще збирати, простіше продавати підписку, коли ти можеш таргетувати своє повідомлення, коли ти знаєш, кому ти пропонуєш цю підписку. It's easier to make money, it's easier to sell when you know the target audience, the target subscriber. exactly. So
across the clients we work with, we know that users with an email address are much more likely to pay in future. Якщо ми знаємо безпосередньо, маємо відомості про тих, хто підписані, наприклад, імейл-адресу, ми знаємо, що вірогідніше, що цей дописувач нам заплатить в майбутньому. At the FT, we know that it's 3 multiple times more likely to pay. Four times, зареєстровані користувачі платять більш вірогідно від 3 до 40, більша вірогідність 3-4, від 3 до 40 якби вірогідність, збільшується вірогідність тому, що зареєстровані підписувачі, вони будуть оплачувати. And at the New York Times, they say it is 40 multiple more likely to pay. So this is very big numbers. Тобто це доволі великі цифри. З вірогідністю вірогідність збільшується до 40 разів. And also the data can be used to improve engagement through personalization. Також відповідна робота з даними, якщо йдеться про персоналізацію, збільшує ефективність такої роботи. As Juan talked about, this data is only becoming more important to your organization. Якщо йдеться про те, яким чином дані робляться більш важливими для вашої роботи, як це зробити більш ефективним, більш важливим? This is for 3 reasons. 3 причини. The first reason is privacy regulation is reducing the amount of data in the ecosystem. Перша – це регуляція приватності. Reducing of data, yes? Зменшення кількості даних у безпосередньому доступі. And this is a very boring slide. Це такий нудний слайд. But what it shows you is how browsers are changing the data infrastructure. Але ж вони демонструють вам, яким чином роботу інфраструктуру роботи різних браузерів, ті, які впливають на роботу з даними. This is limiting the amount of data available for advertisers. Вони обмежують кількість даних для рекламодавця. And making the organizations, including news publishers, data more valuable. Роблять те, що і за допомогою цих браузерів робота з даними вибираються найбільш важливіші дані. It is also becoming more valuable. Ці обмеження, що стосуються, sorry, George, I need to explain it because it's pretty difficult stuff. Мається на увазі, що завдяки обмеженням, які поступово вводять браузери, все більше зростає важливість даних, первинних даних, які маємо тільки ми з вами, як володарі медійних площадок, да, про своїх читачів. Тому що рекламодавець це менше і менше має можливості через third-party data, тобто через дані третіх сторін, через різні технічні ці штуки, таргетуватися на нашу з вами аудиторію. Тому первинні дані завдяки цьому тренду з браузерами, вони набувають ключового значення. Yeah, I think the main concern is that it will really impact programmatic advertising and how that works.
Так, ну це про програмування, яким чином Ні, я працює ця допоможу, система. Анна. Таким чином він каже, що те, про що він каже, ці дані серйозно впливають на те, яким чином працює програматик реклама, як ви її налаштовуєте. Thank you, Anna, for your patience. I know this is technical. Thank you for understanding and helping. Дякую за підтримку, допомогу. So now let's talk about what you can do to put yourself in a good position. Поговоримо про те, що ви маєте робити про стратегію, яка спрямує вас на правильну позицію. Firstly, lots of different parts of your organization need data. Головним чином вся ваша організаційна робота потребує даних. But often they work in silos and not together. Silos not together. Оці всі дані, вони не є зібрані разом, вони якби розкидані. Мова про різні підрозділи організації, кожен з яких працює із своїми частинами даних, і ці частини не збираються в єдину систему. It's about different departments which work with different data and they are not being collected in a single part. Exactly. So what we need is these different business areas to collaborate, to decide what data they need to meet their goals. І що нам потрібно? Нам потрібно дійти згоди між цими різними бізнес-відділеннями, бізнес-департаментами для того, щоб вони могли зібрати, консолідувати ці всі дані для однієї цілі. At the Financial Times, I created a small team that pulled in different people from different areas of the organization to focus on the future of data. Що я зробив для Financial Times? Це була команда людей, які б простежували за майбутнім даних, які були зібрані. We then discussed as a group what is the most important data for my part of the organization. І якщо ми будемо говорити про цю групу, ми розкажемо про те, які самі дані є важливими для моєї організації. This graph shows the 8 different people in that team and how they rank each individual data points in importance. 8 різних людей, і як вони визначили ці дані за їхньою важливістю. And it has allowed us to focus on collecting the data that is most important for our whole organization. Цей підхід допоміг нам сфокусуватися на даних відповідно до їх важливості. For us, the most important data is email address and consent for marketing. А для нас найважливою інформацією є email address and Fontaine. Consent for marketing emails. Email адреса і власні персональна інформація. Ні, згода на отримання. Згода, consent, Да. і згода на отримання Імейлів. Да. Згода на отримання маркетингових розсилок, тобто на отримання інформації від редакції з пропозиціями. Consent for gaining the information of the proposal with the prices, yes? Yes, like consent to use the information for Так, це advertising згода and email. на використання інформації і розголошення, рекламування цих email-адрес.
So what you can see here is we then designed experiments to gather that data. А що ми тут бачимо? Це експеримент у ходу, який допоможе нам зробити архівацію даних. The first experiment was a registration wall that Juan Señor mentioned as part of his presentation. А перше – це реєстраційна стіна. Це та стіна, та програма, яку говорив попередній спікер у своїй презентації. I will talk about the benefits of that in just a minute. А ми поговоримо про це зараз. Secondly, we ran a test to get people to subscribe to our newsletter without paying. Далі тестова система. Ми поговоримо, як люди можуть бути підписані without pay, yes, на новини без оплати. That is a great option because it provides you with the email address and a way to keep them engaged with your content. Далі третє – це імейл-адреси і як вони будуть прив'язані до вашого контенту. It also doesn't prevent impact on your advertising business. Sorry, let me say that again, Anna. It also doesn't have the same impact. На ваш бізнес. It doesn't have the same impact on your advertising business as a registration wall. Це не буде впливати на ваш бізнес, так як реєстраційна стіна. And the final test was to improve the demographic data that we collect. І далі це покращення демографічних даних, які було зібрано. Any data you collect should be structured and not free text. Дані, які ви зібрані, вони мають бути структуровані, structured and definitely not free text, so just free type. Структуровані і не написані, якби в довільній формі. One big question is whether you implement a registration wall. Одне з питань, чи ви імплементуєте реєстраційну стіну? It's a very important decision for your organization that needs considering. Це дуже важливо для вашої організації взяти це до уваги. A registration wall is where you stop people from reading your content and ask them to provide an email address. Стіна – це там, де ви припиняєте людей припиняєте те, щоб люди читали ваш контент, який було викладено, і пропонуєте зазначити свої імейл-адреси. It is great because it helps you to collect more data on more of your audiences. Це гарний підхід, тому що він допоможе вам зібрати більшу кількість даних від більшої кількості історії. But it can also lead to a very large drop in your advertising revenue because of less page views. Це може бути, але це приведе до різкого зниження кількості рекламних доходів, тому що ваш трафік сильно впаде. Це мається. Тобто, вводячи реєстраційну стіну, ви зразу різко обмежуєте доступ читачів до вашого контенту. Таким чином у вас менше трафіку,
менше рекламних доходів. So my advice is to experiment with a registration wall, but don't launch it to all of the people visiting your website. Тому моя порада, використовуйте реєстраційну стіну, але ж не на постійній основі для всіх тих, хто вас читає. For example, the best strategy is often to only try to register the most engaged readers that visit your website. Пропоную цей підхід для того, щоб ви визначили і зареєстрували тих, хто найчастіше з'являється на вашому сайті. Over time, as you become more of a subscription business or a membership business, you may choose to make the wall harder. І далі, коли ви будете просувати свій бізнес, ви зробите цю стіну більш суворою, правила на ній будуть більш суворі. Another important part of your first-party data strategy is technology. Важлива частина роботи з первинними даними – це впровадження технології. I'm not a technology expert, but I thought I would share with you some of the key pieces of technology that publishing Я business. не є експертом з технології, але врешті-решт я поділюсь з вами деякими ключовими моментами впровадження технологій у медіа. The first is a data lake, which allows you to centralize a lot of your audience data. А перше – це озеро даних, Data Lakes. Це те, що це технологія, яка базується на клауд, на хмарці, допоможе вам централізувати і створити базу даних з метою централізованого збору інформації. A customer relationship management software allows you to manage your relationship with your readers. Стосунки з клієнтами, менеджмент стосунків з клієнтами, CRM. Система CRM – це те, що допоможе вам, це програмне забезпечення, поможе вам розробити комунікацію і допоможе у спілкуванні з аудиторією. Paywall technologies allow you to collect data and ask people to pay for access to your content. Стіна PayMail, програмне забезпечення для оплати. Ці технології допоможуть вам зібрати дані і зробити можливим обмін контентом, також мати доступ до контенту, створить формат, який допоможе використовувати прогресивний збір даних. A data management platform collects audience data, creates segments, and helps you sell your advertising. Платформа менеджменту даних DMP. Ця платформа допоможе вам рекламувати і продавати ваші дані. And finally, a customer data platform centralizes your audience data and allows you to use it quickly for marketing and personalization. Платформа клієнтських даних, насамкінець, це збір даних щодо клієнта і розміщення цих даних допоможе вам вийти безпосередньо на вашого клієнта. And at the bottom of the slide, you can see examples of organizations that provide those services. А цей слайд допоможе вам знайти відповіді на питання.
So once you have your first party data in good shape, you need to use it for commercial benefit. Що ж, щойно ви зможете зібрати первинні дані у належній формі, це допоможе вам використовувати їх з метою комерційної вигоди. So if you are registering users and collecting email addresses, you need an email onboarding journey. А якщо ви ведете реєстрацію користувачів, вам потрібно запровадити таку подорож з метою конвертації. At the Financial Times, many years ago, only 10% of people that registered came back to our website. Ми зробили у Financial Times, маємо дані, що лише 10 зареєстрованих читачів, лише 10% з них повертаються до нас. Therefore, it's really important to use email and use other techniques like newsletters to bring people back to your website. Саме цьому необхідно мати техніку для того, щоб техніку повернення людей. Це можуть бути, потрібно мати імейл-адреси і можливість розсилати листи з новинами. Focus on developing habits rather than promoting content. Фокусуватися на тому, як поводять себе дописувачі, а не лише на контенті. For example, you may promote a new newsletter or subscribing to your podcast. Наприклад, ви можете просувати листи з новинами або підкаст. Instead of just one article that they will read and then never return. Замість того, щоб просувати одну якусь статтю, яка буде прочитана, але ж дописувачі не будуть повертатися до вас. The next step is to use your first-party data to improve your advertising business. А наступний слайд про те, як використовувати первинні дані, збір первинних даних з метою покращення вашого бізнесу, рекламного бізнесу. There are many examples of news publishers using technology to create segments for advertisers. Є багато технологій для напрацювання сегментації в даному підході. For example, a segment could be a group of your audience interested in technology. Наприклад, група вашої аудиторії зацікавлена в технологіях. You then combine your data to create these segments of readers and sell those segments to your advertising clients. Поєднуйте інформацію для даної групи, для цього сегменту вашої аудиторії. It's important to combine email address, demographic data, and behavior data to create the richest segments. Важливим є поєднувати такі дані, інформацію про імейл, про демографічні дані і інтереси. Поведінку. Think about how you can collect data during sign-up. Думайте про те, яким чином ви можете збирати ці дані
Впродовж during some? During the sign-up process. Під час процесу підписки. But also through surveys and interactions with your website. А також під час роботи з вашим вебсайтом. And finally, think about how you can use data to personalize the website experience. І на сам кінець думайте, як ви можете персоналізувати дані, які ви маєте при роботі з вашим сайтом. For example, you may choose to send specific email marketing to those that are interested in the topic that you're covering. Тобто ви можете надсилати адреси у маркет відповідно до тем, на які ви націлені, щоб їх розкрити. Or you may choose to personalize the homepage with content that is relevant to the individual. Або у вас може бути створена якась хомпейдж, домашня сторінка націлена з інтересами тих чи інших, тієї чи іншої аудиторії. For example, that may be where they are located in Ukraine. Наприклад, де вони, їхня локація в Україні, де вони знаходяться. Or the topics that they are most interested in. For example, finance, or technology, or the environment. Наприклад, теми, в яких вони зацікавлені, наприклад, це можуть бути фінанси, технології, довкілля. Personalization is one of the primary strategies for almost all news organizations. Персоналізація – це та стратегія, яку використовують більшість організацій. I thank you very much for your time, and I look Дякую forward за to your ваш questions. час. І я чекаю з нетерпінням на ваші питання. Колеги, ви можете ставити запитання в чаті або піднімайте руку, і вам Colleagues, буде you надано may слово. put your question in the chat or raise your hand and you will have possibility to put a question. Anna, I'm happy to answer any questions across subscriptions, Yeah. membership, or data. Я дуже радий буду відповісти вам на питання щодо підписки, роботи з даними і іншого. Бачу запитання від пані Юлії Брошко. Юля, включіть собі мікрофон і прохання ставити запитання, не дуже розлого, а I максимально see конкретно. question from Julia and I ask the yes. question. Yes, thank you. Thank a lot for this amazing speech. I have a questions about open rate in your area, about open rate in email marketing. I understand 10% it's return rate from all people who subscribe in your subscribe wall. But interesting open rate this mail for another onboarding and structuring this audience. Thanks. Sure. Я So the question is around what open rate to expect for the onboarding campaigns. Yes, for example, you have a data and collect email address, and after this process, you try to onboarding your audience and try to make another steps for structure, for interest or another questions. And how, in your case, open rate this mail for another steps of onboarding? Якщо коротко, запитання Юлії стосується того, яким є open rate для залучення споживачів за допомогою email-розсилки. І це питання до Джорджа, який
для них є типовий оцей відсоток конверсії? Sure. We expect an open rate typically of 25 to 30%. But Тому open rate для 25%, але with changes to Apple in relation to email opens, they're becoming much less accurate. але ж він може бути не надто точним. Because any email opened via Apple any email is marked as open by Apple now. А кожен імейл, якщо ми маємо на увазі Apple, ми визначаємо його як відкритий. Ні, він мав на увазі, що вони перейшли до використання Apple, а Apple кожен імейл автоматично маркує як відкритий. Тому точність вимірювання оцього відсотку суттєво знизилась через те, що Apple маркує імейли відкритими автоматично. So we focus more on how many clicks we get through email rather than looking too much at the open rates now. Тому вони слідкують за кількістю кліків замість того, щоб слідкувати, яка кількість була відкрита, от через те, що він пояснив. Thanks a lot. Thanks. For Ukraine, it's a luxury open rate, I think, but we try to do this best. Thank you. Так, я бачу 2 руки по черзі. Надаю слово Ольга Грицько, ваше запитання. Шановні колеги, у мене запитання до пана Джорджа. Скажіть, будь ласка, по-перше, дякую всім спікерам, надзвичайно важливо, цікаво, актуально і перспективно. Скажіть, будь ласка, чи заплановано серед майбутніх стратегій фінансова мотивація аудиторії, яка найбільше залучена до споживання і виробництва медіаконтенту як спільнота? Ну, як, наприклад, концентраційні такі кола. Чим ближче залучена до редакції, тим більше заробляє. От, чи є така залежність в перспективі, мотивація? Дякую. Do we have some financial motivation in this in community? The question is about motivation. If you closer to the edition, you will earn more. Sorry, I'm not sure I understand the question. Вибачте, я не повністю зрозумів. Probably it's very untypical for financial times because you don't use any user-generated content. You are making professional content. This is why your audience is not. The question is about how if you somehow motivate your readers to be more loyal to you or something. If I understood correctly. Ви це мали на увазі, пані Ольга, що I can explain in English. If it's so difficult in Ukrainian, let me explain in English. Well, do you plan to, are you going to motivate financially your consumers in future? Thank you. For what? The question, I don't understand. To use the content, to consume media content. As in, are we going to pay our users to read our content? You can pay not directly, but it could be motivation in different way, financial. If they are part of your community and they share their personal data, so they can get some profits as well. I see. I think we will always be a paid for service. What we do is for segments of our readers, I'll let Anna translate. I think you will pay for. Sorry, repeat it please, because I didn't hear. Sure. Yeah. So I think the Financial Times, we will always ask people to pay to read.
Я гадаю, що в Financial Times ми завжди будемо, люди будуть завжди платити Financial Times за те, що вони читають. But some segments of our audience that cannot pay or have low willingness to pay. Але за деякі сегменти аудиторія не хоче, не має великого бажання платити, або вони не платять. Деякі сегменти аудиторії не можуть, не мають можливості або не хочуть платити. We monetize through sponsorship of access. А ми монетаризуємо через підхід, через спонсорський підхід. For example, through for students, their access is paid for by a big bank that wants to advertise with us. Наприклад, якщо ми говоримо про сегмент студентів, то, наприклад, цей сегмент покривають банки, які мають бажання робити в нас рекламу собі. And we also monetize them through the data they give us and the advertising revenue that we get as a result. І ми відповідно монетаризуємо ці дані, які вони нам надають, і які ми використовуємо. All good. Does that answer your question? Так, чи це є відповідь на ваше питання? Thank you. Так, дякую. Наразі достатньо. Yes, thank you. It's answer to my question. Ярослав Нестеренко, ваше запитання. Вітаю. Я хотів на практиці зрозуміти, от як, наприклад, медіа, яке там, локальне, живе в місті, де 60 тисяч людей, аудиторія може на тому, що вона збере дані, спрацювати, залучити гроші на рекламі. От є у нас сайт, є банери, які бачать всі, хто на нього заходить. Якщо у мене будуть там 10% від цієї аудиторії будуть телефони, імейли, як це спрацює? Банери так бачать всі, а чи мені це спрацює, якщо я буду комусь продавати ці контакти? Чи, я ж не буду знати, чи Ярославе, потрібно... ясно, запитання зрозуміле. Okay, if we have, for example, audience, we have our publishing in the settlement where we have 60,000 people. And for example, how should I get a profit when, for example, I will have a 10% of data of this people, telephones or whatever. If I use banner, would it help me to have profits? Because banners are supposed to be seen by everyone. Yes, so I think the question is about like a registration banner or wall. Is that correct? Питання про No, реєстрацію George, банера. I will try to shorten the communication. Yaroslav is asking how exactly they can get profit from having data from the audience. He said that, okay, if I'll put banner on my website, everyone will see this banner. But how I can directly sell the information I have from people, like emails? How they can use this data? That's the question. Sure. So I guess let me start with one way. The first is you could use the email address to encourage people to pay or donate money to your news service. В першу чергу ви можете використовувати імейл-адреси для того, щоб ви заохочували людей сплачувати за ваші послуги або донатити кошти. So we know that email is the first step in getting someone to pay or donate money to your organization.
що імейл – це перший крок для того, щоб люди могли оплачувати або донатити кошти. And as I said earlier, someone that is anonymous who just visits your website is maybe up to 30 times less likely to give you their money. Ну, і як ми вам казали, можливо, навіть після 30-разового відвідування вашого сайту вони погодяться на те, що будуть сплачувати гроші. The next option is advertising. І наступний вибір, наступна опція – це реклама. If you give your advertising clients access to data on your audiences, you should be able to charge more money for that advertising. І якщо ви робите таргетовану подачу інформації, таргетовану рекламу, у вас є більше можливостей одержати кошти. Typically, advertisers want to target specific job titles or specific industries because that gives them an understanding of how much they could pay for their product or service. Таргетована подача специфічної інформації, таргетована інформація вже визначає ту аудиторію, яка може платити, яка зацікавлена в цій інформації. For example, at the FT, we charge double for advertising to senior business leaders than just any reader of the Financial Times. А, наприклад, у Financial Times ми потребуємо подвійну оплату для бізнесменів першої ланки, ніж від звичайних читачів. Для реклами, яка таргетована на старший персонал в порівнянні з звичайними людьми. Така реклама коштує вдвічі дорожче. And maybe it's very difficult to make a profit right now from collecting this data, but it will be the future infrastructure that you can build new revenue on top of. Можливо, від початку одразу важко одержувати кошти від первинного збору інформації, але в майбутньому подібний підхід принесе здобутки. I hope that answers the question. Чи ви одержали відповідь на ваше запитання? Не дуже таку не дуже відповідь зрозуміла, тому що це яку тоді інформацію потрібно збирати? Якщо я маю просто телефон і імейл, зрозуміло, що я можу по ньому звернутися з якоюсь пропозицією. Демографічно можна налаштувати таргетинг, але ж не можна знати вподобання з цих даних. Ми ж не відстежуємо, не можемо ж, мабуть, відстежувати, яку інформацію більше... Ярославе, сформулюйте, будь ласка, запитання. Чітко. Яку інформацію потрібно тоді збирати, щоб зрозуміти вподобання читача? Бо просто ми можемо демографічно дізнатися з того, де він живе. Чому це допоможе в рекламі, якщо мій банер і так всі бачать? What kind of information should we collect? What exact kind of information should we collect to understand the reader's interest? Прокоментувати, Ярослав. Це вже з області технологій, про які Джордж говорив. Там слайд був з технологічними рішеннями, як збирати дані. І якщо ви застосуєте одне з цих рішень, то у вас будуть дані, як себе поводить ваш читач на вашому сайті. Тобто ви будете знати, що за цим імейлом
Петренко gmail.com, да, є така-то поведінка, що він більше ходить і дивиться розділи такі, і тоді ви ці профілі можете будувати і відповідно комунікувати до рекламодавця з більш таргетованими меседжами, більше від нього вимагати гроші. Тобто отак це працює. Я It's about зрозумів. Через more, технології. it's about sphere technology field from the name of this from email, not name, from the email of the user. You can see, for example, P. Petrenko. This is the email. You can see from the technological part how what kind of interest he shares, for example. I'd like to join to requests first that Yaroslav just said, and the second one is from the chat of our conference. It's a question about which exactly data we need to collect and then can sell. From the chat, the question is which data can better serve for the future registrations. If demographic data is just 45%, so what are the rest 55%? It's a question from Natalia Otenko from the web chat. And Yaroslav was asking which data can be collected by the newsroom, and then they can sell this data for the advertiser. Були ще питання в чаті. Яка саме інформація має бути зібрана з метою одержання прибутку? Якщо 45% інформації становить інформація щодо демографічна інформація, то яка інша інформація містить 55% цієї інформації, і яку інформацію ми маємо збирати у newsroom? Sure. So I think it depends on your business model as to what data you should collect. Я гадаю, що це залежить від вашої бізнес-моделі, яку саме інформацію ви маєте збирати. The most important right now is always email address. Для вас на даний момент найважливішою інформацією є імейл, електронна адреса. That provides an identifier that you can add other information against. Вона також містить і ідентифікаційні дані, які ви можете згодом додати. You can then use technology that helps you to associate that individual with what their reading interests are. І якщо ви будете використовувати технології, ви зможете асоціювати, віднайти інформацію в мережі відповідно за електронною адресою щодо інтересів того чи іншого читача. You can add to that reading interest data with demographic data. Ви можете поєднати інформацію щодо інтересів читача, а також з демографічною інформацією. For example, what job they have. Наприклад, яку роботу вони мають. And then you can combine that and sell it via targeted advertising. Ви можете поєднати її і продати як цільово таргетовану рекламу. You don't just sell the data. It's always through targeted advertising. At least. Ви не продаєте дані самі по собі, ви використовуєте їх в рекламі. Does that answer the question? Чи це відповідь на ваше питання? Бачу руку Юлії Брошко. Попередньо бачив Ірину Телько, але вже не бачу. Юлія Брошко and Irina Telko I have seen, but now I don't see her. Юлія. Yes, I think, thanks, George. I think its information was for
many our questions, but maybe you can recommend something for, it's not, maybe you use something like a reference for segmentation in behavior or interest or psychographic segmentation. Maybe it's reference like a Facebook metrics in interest, or from some psychological coach. You are in your business and in your model. Are you use something like a strong model of segmentation in psychographic interest? Or it's just about topics in your content, or for your main advertisers partner? It's if my question is clear. Скажіть, так, чи наскільки зрозуміло питання? По-перше, ви говорили про референцію, про сегментацію. Ви робите якусь сегментацію на основі якогось психоаналізу, у вас є якась Я можу перекласти. розроблена модель контенту? Ви будете перекладати, так? Чи у вас розроблена якась чітка модель? Так, для сегментації саме психографічного портрету за поведінкою, крім job title. Besides Job title, it's understand. Job title is clear, but besides job title, some model with psychographic content. Yeah, so we do two things, one proactive and one reactive. Так, ми робимо одну відповідно до реакції, а другу one reactive and another one? Corrective? Proactive. Проактивне і проактивно і реактивно. The proactively, the Financial Times, I think, has maybe 10 segments that advertisers can target. І у нас є, відповідно до цієї системи, 10 segments, yes? 10 сегментів, відповідно до цієї моделі. These are standard groups of readers based on their job title or what they are interested in. Це група читачів, відповідно до їх характеру, їх бізнесу, їх роботи і їх інтересів. For example, we have a segment called Tech Readers. Наприклад, у нас є сегмент тих, хто зацікавлений в технологіях. And those people will either have said that they work in the tech industry when they signed up. Вони працюють в індустрії технологій, і, відповідно, вони мають такі підписки. Or they will be groups of readers that read a lot of technology articles on our website. І є група, цільова аудиторія, люди, які читають статті технологічного спрямування на нашому вебсайті. So that is a standard audience segment that we sell to all of our advertisers. Це система стандартизації аудиторії відповідно по сегментам, те, як ми працюємо. For advertisers that are willing to spend a lot of money with us or are very important to us. Реклама – це те, на що багато тих, хто підписаний на нас, готові витрачати гроші, вони мають бажання рекламуватися з нами. We can also create customized segments. І також цей процес створює клієнтський сегмент, клієнтоспрямований сегмент. For example, if a company wants to reach decision makers at top oil companies.
Ну, наприклад, якщо ми хочемо створити сегмент тих людей, хто приймає рішення в нафтопереробних компаніях, we will use our data management platform to create that segment and sell it to that advertising client. ми створюємо платформу, націлену на клієнтів, і за допомогою цієї платформи будемо працюємо. And that allows them to reach a very specific target audience, and they pay a lot more money to do that. Ця клієнтоорієнтована платформа допомагає нам працювати у вузькому спрямуванні, націленому на вузькі інтереси клієнтів, що дає змогу нам одержати більше грошей. I hope that answers the question. Thank you. Є питання, я відповів на ваше питання, дякую. Yes, thanks a lot. Так, дякую. Ірина Телька. Дякую. В принципі, я своє питання для перекладача Thank you. написала в чаті, але я його доповню. І колега, який раніше виступав, пан Ярослав, коментар, який з'явився в чаті пізніше, до цього свого питання додам. Я не зовсім розумію, як ця модель буде направду. Не розумію, як ця модель, яку ви озвучили, працюватиме для локальних медіа. Тому що сегментувати аудиторію в дуже маленькій громаді – це означає ще собі зменшити аудиторію, яка потенційно буде з тобою взаємодіяти як з медіа. А по-друге, всі, хто працює з аудиторією, бізнес, влада, громадські інституції, без різниці, вони створюють фул-контент і дуже хорошої високої якості, і самостійно напряму взаємодіють з аудиторією. Для мене незрозумілий механізм підписки, як він може працювати в маленькому середовищі. Тому що ви приводите приклад сегментованого великого медіа, так, яке може собі це дозволити. А маленькі, локальні, я навіть не уявляю. Тому я розумію пана Ярослава, який озвучував, він теж не зрозумів, як це буде працювати. Ну і зараз ми ще... Ірин, запитання. Питання, як працюватиме механізм підписки для маленьких, локалізованих медіа, які не можуть сегментувати свою аудиторію, бо вони потенційно зменшують кількість своїх читачів. My question is, I understand, first of all, I understand Yaroslav, and I would like to put such a question. You had example of how this model can work with a big audience, but when we have narrow, have not so many people, we have a small audience, and we have, and we will implement this system that you have told us about. We make our audience more narrow. We will get rid of part of the audience. And I also tell about some people who ви мали на увазі там політичних діячів, так, які самі співпрацюють, так? Тобто всі, хто взаємодіє з аудиторією, вони мають свої чи служби, чи комунікаційні якісь там, люди, які можуть... And I also would like to mention some people, for example, some politician or those people who communicate with the audience directly. They also create their own content. And that is why I don't understand if this module will be possible to work when we talk about small audience, and we think we will restrict this audience, this audience to assess our publishing, and we will lose the part of our readers. If you have possibility to work with this because you have a big audience, we, in my opinion, cannot. Yeah, and I would agree. I don't think a data wall or a registration wall is for every publisher.
So Так, я погоджуюсь. Я гадаю, що стіна – це та система, яка не для всіх видань працюватиме. So if you are worried or think that your audience is already very small, you should look at other tactics. Так, якщо ви думаєте, що ви звузите вашу аудиторію, а ваша аудиторія і без того маленька, ви маєте шукати іншу тактику. My favorite tactic is building up data through newsletter signups. Моя улюблена тактика – це тактика листів з новинами, коли ви використовуєте їх. That way, you don't reduce the size of your audience. If anything, you increase it and increase the people's engagement as well. Таким чином, ви не зменшуєте свою аудиторію, ви не звужуєте її, але ж певним чином, навпаки, розширюєте коло ваших, тих, хто будуть на вас підписані. Maybe only 3-5% of people will sign up to your newsletter. 3-5% людей матимуть підписку на ваші листи. But that's still a great start and better than where you are today. Так, це небагато, але це все ж таки великий початок, якщо порівнювати з тим, де ви зараз знаходитесь. So on your website and in your articles, encourage people to sign up for your newsletters. Це те, що ви маєте зробити те, що буде заохочувати людей мати підписку на ваше видання. Thank you. I hope that helps. Дякую. Я сподіваюся, що це допоможе. Thank you, George. Олег Дейнека, ваше запитання. Дякую, Джордж. Включайте мікрофон, не забувайте. Please turn on the microphone. Don't forget about this. Yeah, hi for everyone. Question about expanding the audience. I am a representative of the News of Ukraine agency. It's a television investigative journalist agency. And since the beginning of the military aggression, we have been looking for Russian hidden assets and identifying Kremlin agents around the world and producing English language content. What can you advise? What advice can you give us to reach an international audience? Доброго дня. Я представляю... Sorry, Oleg, what edition do you represent? Я представляю українське видання. Моє запитання в чому, що працюємо в умовах російської агресії, яким чином ми маємо зараз заохотити міжнародну аудиторію читати нас і George, let me jump in on this. бути підписаним. Let me jump in on this one and the one before. I mean, on the question before, I think it's a very important question for Ukraine. But you need to be very clear. Losing audience doesn't mean that you lose influence. Це дуже важливе запитання. Втрачати аудиторію – це означає те, що ви втрачаєте вплив. The volume business for publishers, unless you have a strategy that includes data gathering, it doesn't go anywhere. It doesn't work. It will not work for you. Мати стратегію, яка б утримувала аудиторію, ця стратегія працює, вона працює гарно, але ж питання в тому, чому ця аудиторія, чому ця стратегія не працює для вас? BuzzFeed, Huffington Post, Vice Media, Salon, Mashable, they all had this strategy of social media first. We never ask anybody for any data, and somehow we will live from click, from volume, from advertising. It doesn't work. All those publishers, digital pure players, are in big trouble. An ad-dependent digital business model doesn't work for publishers. It works for
big tech, it works for social media platforms, it doesn't work for us. So you need to move away from this model. I urge you to really... Якщо ми поговоримо про цю модель, ми говоримо також і про, наприклад, про цифрові видання, про соціальні медіа, про велику кількість видань і про використання самої моделі, про яку ми говорили. Чому вона може працювати для нас, наприклад, і не буде працювати для цифрових видань? Відійдіть від цієї моделі. In any business, if people don't value Juan, business, I need to jump in because this is a bit of misunderstanding. Sorry. So, message. Андрій, мікрофон. Мікрофон, Андрій. Ой, sorry. Меседж Хуана заключається в тому, що за його твердим переконанням, і це переконання базується на конкретних прикладах з різних, які він називав, там BuzzFeed, Salon і так далі, Huffington Post і так далі. Модель, яка базується на класично набираємо аудиторію, набираємо, отримуємо більше монетизації від реклами. Вона більше не працює. Це дорога в нікуди. Ось що він хоче нам довести. І тому, повертаючись до питання пані Ірини і пана Ярослава, краще мати, як сказав Джордж, спочатку 5 підписників на ваш ньюслетер, потім 10, і знати про них, як вони себе ведуть на вашому сайті, що вони споживають, який контент, і далі пропонувати їм якісь рішення, якісь продукти. Ось тут у чаті вже Віталій правильно підсказав, що аби мені хтось із локальних паблішерів запропонував аудиторію, яка я точно знаю, що вона зацікавиться моєю послугою, да, то я б за такі контакти заплатив набагато більше. Тобто весь меседж сьогоднішнього івенту заключається в тому, що треба нам всім переходити від мислення охоплення, більше юніків і так далі, до розуміння того, що краще мати 50 тисяч юніків, про яких ти знаєш якомога більше, і взаємодіяти з ними, чим 500 000, про які ти не знаєш нічого. І він ще раз говорить про те, що це підтверджено уже багатьма прикладами. Я не знаю, чи чули ви про такі видання, які Хуан називав, Huffington Post, BuzzFeed і так далі. Це був хайп. Буквально, я не знаю, how long it's, Juan, that BuzzFeed and Huffington Post became a hype? Everybody on every conference was talking about it. It was like 7 years ago or 8. So now... Yeah, this is the future. Тобто вони в повному... So the future is turned out to be a disaster for these publishers. And so... You know, you need to change direction. Yeah. Майбутнє буде жахливим для цих видань, тобто ви маєте змінювати напрямок. And George's insights on newsletters, that's very, very clever and it makes a lot of sense. But don't be afraid of asking people to give you their data. Don't continue to just, oh, it's all volume, it's all how many followers I have on Instagram, on Facebook, on Telegram. It's about value, it's not about volume. And I hope that... І те, що розповідає Джордж, його підхід Джорджа, він має сенс. Концентруйтеся на збору даних, не думайте, ой, що це занадто багато інформації, яка буде завантажувати нас. І концентруйтеся на важливих даних. Yeah. And on the other question, which is very, very important, look, the fifth innovation I talked about was visual investigations. So if you look at our book, there's a lot on visual investigations. If you want to reach an international audience with your quality investigative journalism, the key is show, don't tell. Show it to me visually. It's a much more compelling way
you get a lot of audiences, and it's not difficult nowadays to find that. And that's the most important thing. Visual investigations, they get a lot of audiences. People are very happy to consume the content visually. And number two is fact checking. We live in a world. Ми говоримо, коли ви згадали про міжнародну аудиторію, я хочу сказати про п'ятий, я скажу вам, коли ми говорили про стратегію, про 5 технологій. Не забувайте про візуальне дослідження. Показуйте, але не говоріть, так би мовити. Тобто зараз не є дуже важким продемонструвати аудиторії контент. Okay. Yeah, and of course, if you join the Global Investigative Network, the Bureau for Investigative Journalism, there are many now. There's 5 or 6 of them global investigative networks, associations, and you provide your content to them for syndication. That's the best way to reach a quality global audience. But I urge you to stop thinking about writing and just show me what you're trying to illustrate through visual investigations. Is a new genre, it's very exciting. You know, if I am a publisher, if I'm Axel Springer, if I am La Vanguardia in Barcelona, if I'm El Tiempo in Bogota, and I come across a Ukraine-made visual investigation of a very important issue, it's very likely I'll republish that more than you just sending me an article. People nowadays consume journalism very visually, and they expect that. And a lot of the journalism you do in Ukraine at the moment, and I've studied it in detail, is very text-based. And you have tremendous digital genes. You're one of the greatest programming powerhouses in the world, right? It's so you need to get, you know, what George said at the beginning, you need to get developers, designers, and journalists working together. And when you get these 3 people working together, you can create these visual investigations. And this will get you loyalty, newsletters, you can distribute, you name it. Sorry, Anna, I went too long. Якщо ви говорите про візуальний контент, якщо ми будемо говорити про візуальний контент, на даний момент є і агенції візуального дослідження у журналістиці, і, будь ласка, створюйте цей контент, у вас є і цифрова можливість, величезна цифрова можливість для створення візуального контенту. Зараз це дуже важливо, коли я подорожую крізь, де б я не був там в Боготі, в Україні, я завжди створюю візуальний контент з метою представити його читачам. І я хочу зазначити, що, наприклад, журналістика, яка була сконцентрована, сфокусована на текстових меседжах, часто упускає цей момент, але зараз є прекрасна можливість саме візуального підходу візуального дослідження. Так, шановні колеги, у Джорджа напружений графік, і він за 12 хвилин має нас покинути. Тому в нас є 12 хвилин, коли ми маємо відпустити Джорджа. Я бачу одну підняту руку. Colleagues, we have 12 minutes and we must let George leave because he has a very tight schedule. I have a raised hand now. Тому в нас буквально часу для Джорджа на 1-2 запитання. Наталія, я бачу вашу руку. Да, доброго дня. Доброго дня. У мене приклад, наше медіа має дуже визначену аудиторію. Це українські біженці в Чехії. Я знаю дуже багато. I have a precise audience. We have Ukrainian refugee in Czech Republic. Я відповідаю в медіа, наша команда,
запитам аудиторії повністю, навіть по дням, бо ми знаємо, коли, наприклад, закінчується віза, і заздалегідь надаємо відповідну інформацію. До чого це я? And I'm На жаль, responsible for the information in media. I even know all visa information for the refugees, and I am responsible for submitting this info in media. але, на жаль, добре знаючи аудиторію, ми не змогли покращити монетизацію. І я поясню, чому. Це велика конкуренція з соціальними медіа, соціальними мережами. Наприклад, транспортні компанії, які б мали давати у нас рекламу, тому що українців цікавить, як поїхати в Україну, вони йдуть не до нас, а вони йдуть в соціальні мережі, Facebook, Telegram, маленькі якісь групи, і там розміщують за копійки свою рекламу. Тому в мене питання... And even if I have very good knowledge about the audience, I know the target information and target audience, but I still have a competition. For example, big transport companies who should come to us for advertising, they put the advertising in social network for pennies, for very low money. У мене питання, яким чином в даній ситуації і враховуючи ваші поради, нам конкурувати з соціальними медіа, де реклама дешевша, ніж в локальних національних медіа, будь-яких, якщо враховувати загальну кількість, то в соцмережах реклама дешевша. І особисті дані, там так само можна відслідкувати вік, стать, місце перебування і ще багато речей. Дякую. And my question is, this transport companies, as I've told, it's targeted, put their targeted information because refugees from Ukraine are interested in information about transportation in the Ukraine. But my question is, how I can compete with social media because they have low prices for the advertising, and they also have a huge possibility to trace the information about the personal data from gender-based information to behavior, interest, job title, or whatever. And how should I compete with them? Great question. And firstly, thank you for all of the amazing work that you're so clearly doing. Дякую вам за інформацію, за те, що ви, за ті речі, які ви робите. My advice, and this is the same to all publishers, is to focus on context when selling advertising. І моя порада, така ж порада для вас, як і для інших медіа. Фокусуйтеся на контексті того, що ви подаєте, в контексті тієї інформації, яка буде подана. The key thing that you as a news organization have that a social media platform doesn't have is the trust of your audience and a different mindset when they visit your website. Тобто ви можете викласти ту інформацію, ви можете працювати з тією інформацією, мати ту інформацію, яку не має які не мають соціальні медіа. І саме головне, що ви маєте, Джордж, саме головне, що ви маєте довіру читачів до вашого бренду, те, чого не має в соцмережах. Це він на цьому наполягає. В одному, скажімо так, USP. You really need to emphasize that your audience trusts your brand when you sell your advertising, and that коли ви, на чому ви маєте робити акцент, на чому це на довір'ї, коли ви подаєте цей контент, тобто читач має довіряти вашому брендові. And that it has much more impact seeing the advertising on your platform than it does on social media. Це те, що ви робите, коли ви робите рекламу у своїй платформі, і це буде перевагою між соціальними медіа.
Тобто ефект від реклами на вашому сайті, який, коли ви побудували довіру до вашого бренду, ефект для цієї транспортної компанії, якщо притримуватись далі, да, то він буде більшим, чим просто їх повідомлення в Фейсбуці чи в іншій соціальній мережі. Тобто оце єдина конкурентна перевага ваша. Тобто бренд – це все. Перепрошую, а можна уточнити, а кількісний показник для такого рекламодавця не буде показовим? Тобто він скаже, окей, 5 у вас відвідувачів, воно мене задовільняє, бо ви бренд хороший. And the quantity data, for example, you have 5 viewers. Yes, okay, it's not more, it's not a lot, but still we trust you because you are a very good brand. Does it work? Yeah, it's very challenging. What I would encourage is that when you report back to your advertisers, to focus on metrics that work for your organization. Так, це такий виклик, коли ви звертаєтеся до рекламодавців, до тих, хто розмістив у вас рекламу, фокусуйтесь на метриці, focus on metrics and, focus on metrics. Metrics that work for your organization. Метрику і відповідно до вашої організації. Фокусуйтеся на тих показниках, які для вашої організації є важливими. Не показуйте їм свої слабкі місця, а показуйте їм свої сильні сторони. For example, instead of reporting impressions, which you will always lose to Facebook and social media. Тобто, замість того, щоб те, що ви від того, що ви замість того, щоб показувати page impressions, да, як результат вашої кампанії, сфокусуйтесь на інших показниках. Тому що page impressions ви завжди будете програвати Фейсбуку і іншим. Reports instead on, for example, the brand uplift that occurs as a result of them advertising with you. So you can use surveys to basically measure how the brand perception changes over time. Is one tactic. Використовуєте, наприклад, дослідження, які будуть вам показувати, які демонструють те, як розвивається ваш бренд, те, що дані досліджень, те, що свідчить на вашу користь. All the types of people that you've reached. So maybe it's only 5 people, but if they're senior leaders in the target segment that they want to reach, then I guess that is maybe better. Наприклад, нехай у вас буде 5 читачів, але якщо вони таргетована аудиторія, наприклад, висока ланка бізнесу, і це саме та цільова аудиторія, робіть на них, робіть ваш акцент на них, на якість. I agree, though, it's very challenging, and to Juan's points, you know, advertising businesses are very vulnerable to, you know, being pushed out by platforms because they are in such a dominant position compared to news businesses. Так, це питання таке, питання, яке має виклики, і так створення платформи ви також, коли ви створюєте цю платформу, ви можете, як ви приймаєте правила цього бізнесу, ви можете їх, ви можете бути виштовхнуті, ну це конкуренція йде. But part of the answer as well is if you do branded content, if you do specific journalism showing, helping refugees how to get in and out of Ukraine, what are the best routes,
if you actually do independent journalism and you show that context, as George said, you show that journalism to a publisher or to an advertiser, you can have a different relationship with them rather than just sell volume programmatic. So part of it is us doing journalism also that is useful about specific segments and then selling that journalism as branded content to an advertiser. And as George said, showing all that data as well that you've collected. But think of, this is the audience I own. These are their journalistic needs. They will, and then I will do journalism and then sell that to an advertiser. So you go to those bus companies, you go to those taxis, you go to those, you know, Western Union money transfers, and you tell them, here is a whole bunch of articles we're doing on how to get your money to Ukraine, how to get in and out, how to send food, how to send parcels. Any advertiser will look at that and say, okay, Facebook doesn't give me that, Instagram doesn't give me that, with the independence and quality that you can do. So part of it is that's why I said at the beginning, only journalism will save journalism. This is what we do. We don't volume, we tell stories, and we bring audiences to stories, and then advertisers to audiences who are interested in our stories. But the beginning at the end is always the story. So tell a good story about a need of your audience, and the advertisers will come. Робіть те, що відрізнятиме вас від... Anna, Okay. одну секунду. Dear colleagues, I saw the time, so I'd like all of us will say a big, huge thank you for George Montagu, and we will leave him to go to the next meeting. I believe Juan will have more 5-10 minutes and we can finish with the translation and with everything, but we definitely need to leave George to go. George, thank you so much. Thank you very much, George. Добре, Thank you very much. It was a дякуємо privilege. пану... Дякуємо Best of luck. Джорджу. Thank you. Джордж також каже, дякую. І маємо зараз відпустити нашого спікера. Я перекладу промову, що було сказано, намагатимусь швидко. Робіть те, що буде відрізняти вас від соціальних медіа. Будь ласка, якщо ви маєте справу з українськими біженцями, ви можете писати, наприклад, загальні історії на тему, як швидко поїхати з України, як доправити посилки, як перерахувати гроші. І відповідні інші теми, які цікавлять біженців і які цікавлять всіх акторів, всіх учасників цієї теми. Наприклад, коли ви це правильно подасте цей контент всім учасникам, наприклад, ви підете у транспортну компанію, розкажете, що ви пишете про те, як поїхати з України, і запропонуєте їм розрекламуватися у вас. Якщо ви підете до Western Union, скажете, що ви пишете про гроші, і цей контент може також зацікавити і таке інше. Це все заохотить людей з вами працювати з вами і розміщувати свою рекламу. Тобто будьте журналістами, робіть індивідуально, працюйте як індивідуальна журналістика, самостійна журналістика. І пам'ятайте те, що я вам вже казав, лише журналістика врятує журналістику. Чи залишилися, шановні колеги, запитання, на які ще нема відповіді? Dear colleagues, do you have questions without answers? Сподіваюсь, що ні. Я бачив дискусію в чаті, але я так зрозумів, що дискусія в чаті була самодостатньою, і колеги поспілкувалися, і запитань, принаймні, я з чату не бачу до наших спікерів. I have a discussion in the chat, but I think that there were questions and there were answers. The discussion is over. Хочу подякувати Хуану ще раз за його особистий великий внесок в те, що взагалі ця дискусія сьогодні відбулася. Thank you, Juan, for the personal background. I thank you for such discussions that have place. Thank you, and I will see you.
I will see you all next year in Sevastopol. Дякуємо. Наступного року побачимося у Севастополі. I'll pay for the whiskey. Okay. Great. За віскі. Great target. Great Добре. target. Yeah. Thank Next you. year, this time, Надзвичайна ціль. big party in Sevastopol. See you then. Ну, Okay. добре, до зустрічі. Thank you, guys. Thank you. It's been a pleasure. Дякую. Bye-bye. Дякуємо всім за участь, дякуємо за активність. Thank you for Приходьте ще, запис буде participation, for доступний being на active. YouTube-каналі Асоціації. The record will be accessible on the YouTube channel. Гарного дня, колеги. Okay. Дякую. Have a nice day, colleagues. Thank you.